У далекому 2011 році цей часник на логотипі символізував боротьбу з вампірами в політиці. Тоді рух чесно представив критерії, за якими можна було відсіяти негідних кандидатів до парламенту. Зараз це громадська організація експертів, яка пропонує аналітики, інфографіки, слідкує за виборами, а також навчає виборців. Давайте ж дізнаємось, як це відбувається. Наша команда слідкує, як працюють депутати. Ми випускаємо щомісячні дайджести про їхню роботу. Робимо репортажі із засідань ради та комітетів. А ще дуже прискіпливо вивчаємо їхні фінансові звіти. Ми пильнуємо, як працює влада в столиці. І ще в 10 регіонах України. Я ловлю кнопкодавів. Я оцифровую партійні звіти. Я роблю інфографіку. А я малюю мемаси. Команда «Чесно» робить все, щоб ви більше знали про тих, кого обираєте. Ми не отримуємо грошей від держави, олігархів або великого бізнесу. Нас фінансують західні донори, а також наші читачі невеликими сумами. А ще ми не партія, ми експертна громадська організація. Ми любимо, коли ви коментуєте наші статті. І коли разом з нами досліджуєте дані. Коли ви проходите наш онлайн-курс для виборців. Коли оцінюєте політиків за їхню роботу, а не красиве бла-бла-бла. І коли голосуєте відповідально. Усе, що робить наша команда, вона робить для вас. Слідкуйте за нами на сайті чесно.org, а також у соціальних мережах. Бо далі ще цікавіше.